сзади, в заднюю линию. Я пошел, пошел. Ай, блин! Блядь, бля! Почти! Ё-моё, блядь! Я! Время игры, кажи. Я, тика! Ходи! Виталя, ты заснял! Я ще досі знімаю! Все, можна не грати далі! Якщо ти так думаєш, то вийшло, то я щось тут покажу. А де незаможні дівчонки? Сьогодні кажуть, не виходить! Давай! Що я роблю? На свиданку. Каже, девушка, можна познакомиться? Чуєш ти? Андрій де? Та тут був, ми ось як сюди йшли. Андрій ржав. Добре, вас не смущає, що я з ребенком? Все, все, не буду. Витікуємо ну, посилку. Давайте, дальше. После выше. Хорош. Я. Играй. А-та! А, молодцы! Крыша сырда, отказалась? 0-2, я забыл. Да? Надо было все поставить, а может еще и выгонить. На сырда ты дивись, а будешь четкий числа по мозгу. О, играй. Сина, може тобі жайку копити? Тут сам, так. Чинучка. Ну це так, да. Барану. Хорош, побратові. Знаєш, ти мені по руках упаш? Хорош. Блін, ошибка. Я! Назад! Там! Я! Постой! Вот! Я! Дайте всю игру! Сейчас, зайка, сзади, почекай! Опять вот так, Витя.
упал, блин, и все. Я! Ты че? Блин, Витя! Голову не попал! Аналь крыль, ну. Що ви там показуєте? А ми ж пресному не показали бокс. Давай ми покажемо. Який бокс? Давай пресному. Давай, бокс. Бокс. А що до тебе очі такі? Та в нього стойка, що ти розумієш. А потім лінію, я взяв би лінію. Ого! Так, так, так. А отак, так, так, так. Хватит же его снять. О, моё! Мы их сделаем. Погодом робити, дивіться. Але... Грай, грай, ну що ще чути? Блин! Андрей же пора залечить. Рыба! Иди в фортель! Хорош! Дай манера! Идеальный пас. Блин, Блин,
Снял. Це тоже снял. Капає.